Тут написано, як дитинку покласти, тут все описується, ми в плакатах зробили. Підсвітка працює вночі, там датчик є день-ніч, він на ніч спрацьовує, його далеко видно від життя. Коли жінка приходить, відкриває ці дверцята, вона може сюди покласти дитину, тут безпечно. І тут є, бачите, вже музика грає, тут матрасик з подогрівом, можете положити руку, він гарячий. Ну, такої температури, як потребує дитина. І, як правило, коли вони чують сигналізацію, жінка закриває ці двері, і вони приходять і забирають дитинку. Вікно життя у Хмельницькому міському перинатальному центрі запрацювало 18 квітня, розповідає завідувачка пологового відділення номер 1 Олена Британчук. Планувалося його раніше відкрити, все не було не на часі, зараз воно на часі. В зв'язку з тим, що в країні важкі часи і є і будуть такі випадки, що жінки зможуть відмовитись від дитини конфіденційно, лишивши її в вікні життя. Що зробили ми в цій стороні роддому? Тому що всі роділля і вагітні жінки поступають у нас через приймальне відділення. Там було б недоцільно це зробити, а тут після обіду нікого немає, камер тут немає. Жінка, якщо прийняла таке рішення, вона зможе конфіденційно це зробити. Ніхто її за це не буде преслідувати. За словами Олени Британчук, частину грошей на його облаштування дали меценати, іншу заробили самі. Це вікно життя в нас обійшлося десь приблизно 15-17 тисяч гривень. Залучалися кошти благодійні, які в нас є, в нас платні послуги за палати, і оці кошти використали вже на це вікно життя. Після того, як дитина потрапляє у вікно життя, розповідає старша медична сестра дитячого відділення Дана Білецька, спрацьовує сигналізація, і дитину забирають фахівці відділення інтенсивної терапії. Оглядається лікарем-неонатологом. Вже коли дитина встановлюється її діагноз, якщо вона здорова, якщо не потребує більш ніякого лікування, вона знаходиться в нас. Якщо вона потребує лікування, ми її переводимо в дитячу міську лікарню, де вже подальша її доля вирішується службами опіки. За словами медичного директора Хмельницького міського перинатального центру Ірини Королюк, востаннє в пологовому будинку від дитини породілля відмовилася у 2018 році. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.